Послання 175. Послання до духовенства. Не дозвольте залякати себе секуляризованим суспільством. Субота, 27 серпня 2011 року. 00:10. Моя дочко, якщо б тільки більше священиків і членів християнської церкви відкрили свій розум і визнали, що я зараз говорю до світу через ті послання, тоді моєму серцю було б легше. Це мої віддані послідовники, які тримають свічку світла, просуваючись вперед, щоб поширити мої попередження для світу, щоб заохотити моїх дітей спокутувати свої провини в моїх очах. О, як же мене засмучує бачити закритий розум тих висвячених слуг, які стверджують, що передають світові моє слово, моє вчення. Вони розбивають моє серце, настільки зачерствілими стали їхні власні серця. Моє вчення підтверджує той факт, що божественні откровення дійсно відбуваються і відбувалися з початку часів. Вони думали, що моя мати чи я не будемо спілкуватися з моїми дітьми протягом століть. Вони з радістю звертають увагу на слово святих минулого через довший час після того, як їхні послання були дані світові. Але сьогодні так не є. Різниця в цей час полягає в тому, що їм не буде надано часу, щоб вони могли засвоїти ці послання після події, тому що часу більше не буде, як ви знаєте. Я закликаю вас, мої висвячені слуги і мого святішого вікарія, до читання моїх слів до людства, що ніколи досі ви не потребували мого втручання у світові події, так як потребуєте цього зараз. Пам'ятайте, що я воскрес із мертвих і обіцяв повернутися. Наскільки підготовленими ви є зараз? Як часто ви пригадуєте моїм дітям про необхідність спокутувати свої провини в моїх очах? Як часто ви готові вислуховувати гріхи моїх дітей, якщо ви так зайняті? На слухання сповідей не виділяється часу. Ви підвели мене, мої висвячені слуги, і тим мене дуже ображаєте. Відмовляти моїм дітям у праві на таїнства непростимо. Прокиньтеся і дотримайтеся моїх вказівок. Виконуйте свій обов'язок перед моїми дітьми, як ви обіцяли мені, через свої священичі обіти. Будь ласка, не відвертайтеся від мого вчення. Віра, і особливо віра моїх улюблених висвячених слуг, значно слабшає. Це викликано прокляттям сатани, який ходив серед вашого середовища протягом деякого часу, викликаючи хаос всередині і за межами моєї церкви. Запам'ятайте це, мої висвячені слуги. Це сатана в дії. Ви ніколи не повинні піддаватися його тортурам, бо це відтягне вас від вашого обов'язку переді мною. Почуйте мене зараз. Прислухайтеся до моїх попереджень і підготуйте мою паству, щоб вони могли шукати зараз спокутування за свої гріхи. Тоді рухайтеся, щоб моя церква продовжувала боротися за істину мого вчення і не дозволила на те, щоб ви були загнані в кут з боку світських суспільств, зіщулившись від страху. Бо якщо ви так вчините, то будете піддаватися спокусам злого духа, чия брехня вже знищила більшу частину моєї церкви. Ви є моїм рятувальним канатом, мої висвячені слуги, і я потребую вас зараз, щоб ви допомогли мені рятувати моїх дорогоцінних дітей, коли вони стикаються з тортурами, які перекручують їхній розум до істини мого вчення та існування мого предвічного Отця. Я закликаю вас прислухатися до мене зараз, коли я кличу вас. Ваш улюблений вчитель Ісус Христос.